яйце, творог. Та творог я бачу, його і так видно, той творог. Дівчата, що робити? Творог. Марс, сядь і сиди на своєму місці. Сідай. Молодець. На стіл не можна. Доброго ранку. Марс, сиди там. Ти мені заважатимеш на знімальній площадці. Доброго ранку, з вами Гострі Язики. Я вже йду в кадр, і ми з вами розпочинаємо. Що це було? Ви знаєте, ви повинні любити те, що їсте. Готувати, ви не повинні любити, але все одно готувати треба з любов'ю. Якщо ви не вмієте готувати, то ви повинні навчитись готувати тому, кого любите. В моєму випадку, я не вмію, ніколи не навчався готувати, навчаюся разом з вами. До речі, в телеграм-каналі дівчата мені завжди пропонують, пишуть якісь бюджетні рецепти, якісь рецепти, як то кажуть, на швидкоруч. Починаємо! Сьогодні я вперше в житті буду готувати. Ви вже зрозуміли, що якщо на столі у нас творог, ми будемо готувати з вами сирники. Кажуть, що сирники – це... Так, до речі, це найпопулярніший сніданок, це факт, це правда. Я ніколи не їв сирників. Буду відвертим, чому? Тому що в мене лактоза і я молочні продукти, кисломолочні продукти, неважливо. Я молочні продукти ніколи не їм. Але сьогодні це потрібно буде вперше зробити. Я не знаю, якщо я цей стіл не зарегаю, я не знаю, як я це з'їм, я не знаю, ну, одним словом, подивимось, як відбудеться цей дебют. Швиденько, переходимо до рецепту. Знову ж таки, дякую, дівчата, в телеграм-каналі, тому що багато було розмов про сирники, ой, це елементарно, коли питають, дівчата, що мені приготувати? От давайте мені підсказку, що мені приготувати? Велика була дискусія щодо страви сирнички. Та найбільша проблема в цих сирниках, я так зрозумів, у своїх фанатів, що вони то розлазяться, то розсипаються, то середина в них не прожарилась, так? Тому що ми їх сьогодні будемо на пательні жарити. Взагалі, сирник, я не знаю, хто як готує. Мені дівчата написали, готуй їх на пательні. Будемо на пательні готувати. Отож, подивимось, чи мої сьогодні сирники вперше в житті, котрі я буду готувати, боже, я вже лякаюсь, розлізуться, чи будуть все ж таки мати свою структуру і триматися в формі. Ви зрозуміли, що інгредієнти для цього рецепту елементарні. Творог, цукор, сахар, цукор українською, цукор, сіль, борошно і що ще там було? Масло для жарки. Що ще там було? Що я упустив? Дехто додає ванільний цукор. Я не знаю, в мене він є, нема. Мені здається, нема в мене його. Будемо без ванільного цукру. Паралельно з приготуванням, щоб не було нам сумно сидіти, спостерігати за тим, як я не вмію готувати, будемо відповідати на ваші запитання. Ось знайшов в іншу миску для... Будемо відповідати на ваші запитання, котрі, знову ж таки, дівчата задають в телеграм-каналі. Якщо ви маєте свої питання, можете їх задавати спокійно тут в коментарях. Я, чесно, мені відверто кажучи, мені лячно. Дайте мені хоча б рецепт. Я його навіть не пам'ятаю. Ну добре, поїхали. Щось там треба буде мішати, це факт. Це я точно пам'ятаю.
Мені все одно чогось мені не вистачає. Так, творог, добре, творог це зрозуміло. Цукор, сіль. Що, чого мені не вистачає для сирників? Борошно. Борошно це вже потім ми їх... Ну добре, пательню я дістану зараз. А кажуть елементарний простий рецепт. Нічого тут елементарного простого нема. Що я забув? Я щось забув, це факт. Це факт. А скільки масла того? Ті... Воно що повинні... Вони повинні жаритись як ото плавати в ньому чи що? Скільки масла буде потрібно? Я навіть не знаю. Добре. Розберемось вже в процесі. Щось я забув. Я згадав, що я забув. Я забув яйця. Яйця! Яйця! Я забув яйця. Я пам'ятаю, що одне яйце. Це точно. Так, давайте, поки я буду вже готувати, будемо відповідати на ваші запитання. І так, перше запитання задає нам Аліна в телеграм-каналі. Саша, у меня есть сумма $1000. Какой бизнес я могу открыть? Посоветую. Одне яйце, одне яйце. Ну, ви, Аліно, мої вітання. Ви знаєте, на суму $1000, мені здається, ви можете відкрити хіба що вікно в своїй квартирі. І то, якщо вона своя. Я не знаю, на суму $1000, так? Скільки того сахару? Скільки того цукру? Все залежить від того, чим ви хочете займатися. Все залежить від Марс. Не можна. Марс! Все залежить від того, хто ви по професії. Тому що, наприклад, в мене перша освіта – перукар. Ви знали про це? Скільки того цукру? Неважливо. Ми ж не будемо це все куштувати. Я тим паче ніколи не їв сирників. Від професії, тому що в мене, наприклад, подруга, вона мала бюджет рік по тому, вона мала бюджет рік по тому, $500, вона робить оце, манікюри, педикюри, оцю всю байду. От, на $500 Марс сидіти і спостерігати, якщо вже не допомагаєш. На суму $500 вона змогла орендувати маленьке приміщення, вона змогла, вона точніше вже мала базу клієнтів і вона стартувала. Зараз наразі в неї вже 3 таких міні-кабінетів. От що тобі треба там? В неї вже 3 міні-кабінетів, Аліночка, подруга моя, нічого не робить, тільки рахує гроші. Якщо ви хочете відкрити кабак, продавати цигарки та алкоголь, ну ви ж самі розумієте, бюджет в $1000, ну ніяк не хватить, не вистачить. Краще піти і пропити ці гроші, а краще зі мною. Так, йдемо далі. Що з цим, так, яйце, творог. Та творог я бачу, його і так видно, той творог. Дівчата, що робити? Творог. Марс, сядь. І сиди на своєму місці. Сідай. Молодець. На стіл не можна. Творог, цукор, сіль добавив, яйце добавив. Муку потім. Коли ту муку додавати? Добре. Муку, я так розумію, потім. Давайте формувати. Боже, у мене на кухні. Давайте формувати ці сирники, я так розумію. Потрібно ж формувати. Моїх сюди. Це мені заважає взагалі. Ну, поїхали. Що поробиш? Що ж ти з ним поробиш? Так, наступне питання. У нас задає наступне питання. Катя 628. Мас, сиди. Слухайте, вони в мене якісь рідкі виходять. Чому? У нас жижа. Та це жижа якась. Як з цього можна формувати сирники?
Добре, Катю, давайте ваше питання. Як можна полюбити, як закохатися, бо я не розумію, через певний час мені стає не цікаво, хоча я тричі одружена. Як можна... А як ви тричі були заміжні? При цьому не вміти любити, при цьому... Так, стоп. А як так? Ну, слухайте, мені здається, просто ви виходите заміж і просто не за ту людину, котра з вами споріднена, просто виходите заміж не за рідну, не за близьку свою людину, мені здається. І рекомендую більше не виходити заміж. Краще їх міняти кожні 3 місяці тих чоловіків, ніж виходити заміж, набиратись оцих зобов'язань сімейних. Навіщо? На що воно вам треба? У вас сторінки скоро в паспорті закінчаться. На що воно? О, мені здається, воно згусло трішки. Трішки згусло. Перестаньте цього робити, перестаньте. Живіть раді себе, не вмієте любити, не хочете, точніше, не хочете любити, мені здається, все ж таки ви не хочете любити. Живіть раді себе, кохайтесь, займайтесь сексом, міняйте тих чоловіків як шкарпетки, і все буде чудово. Ну, це моя рекомендація. Так, дівчата, ви знаєте, він загустів. А за рахунок чого він загустів? Я поняття не маю. Я поняття не маю, за рахунок чого цей творог загустів. Так, добре, загустів, це вже дуже добре. Мені здається, я формувати зможу. Далі питання. Скільки була, Саша, мінімальна зарплата в Україні, коли ви почали працювати? Боже, дівчата, це так було давно. Я почав працювати з 14 років. З 14 років я почав працювати. Але я знаю, яка була в мене зарплата. У мене тоді була зарплата 320 гривень на місяць. Тоді чайові були гривня, 2 гривні, і я так радів тим чайовим. Ну, пачка цигарок була 2,50, бон синій. А от в Україні я ніколи не працював та не отримував державну зарплатню. Я ніколи не працював на когось, я ніколи не працював і не... Так. Навіть якби я працював на якогось дядьку, там отримував якусь фіксовану зарплатню, мені було б не цікаво. Я завжди працював в своїй сфері, я завжди працював сам на себе. Мені здається, все ж таки я трішечки, зовсім трішечки муки туди додавав. Ні? Ні. Інколи влазив в кредити, щоб моя справа працювала. Я заради цього дуже часто змінював професії. У мене 4 освіти і по жодній з них не працюю. Тому не можу вам відповісти конкретно, озвучити суму зарплатні, котру я отримував. Я ніколи не працював, я завжди заробляв. До речі, це величезна різниця. Працювати і заробляти гроші. Я завжди гроші заробляв. Я ніколи не працював. Трішки паузи, тому що в мене кругом обертом йде голова. Марс, звідтіля, вийшов, там стоїть камера! Вийшов звідтіля! Мало того, що я без мікрофонів залишився. Іди до мене сідай. Вибачте, ми це виріжемо. Ну, Макс,
Ти мене збив з пантелику. Так, давайте. Мука, так, можна формувати. Я думаю, вже можна ці сирнички формувати. Ризикуємо? Мені здається, потрібно ризикувати. Мука, сирнички. Навіщо я його... Давайте формувати. Нащо я його то постійно... Макс! Я тебе закрою зараз в другій кімнаті. Снимать, вот как работать. Уйди, я сказал оттуда, там камера стоит. Пошел. Повязаем вот это все потом. Я сбився, я взагалі сбився. Шо мені... Марс, я тебе чесно, я тебе больше на съемочную площадку не пущу. Шо ти смотришь под угла? Далі йдемо по питанням. Я збився, я не пам'ятаю взагалі, на чому я зупинився. Питання. Питання просто, як їх формувати? Навіть, боже. Давайте все ж таки, я думаю, трішки муки додамо. Давайте. Нічого собі трішки. Хіба це трішки? Отут сиди біля мене. Як можна... Так, це я читав питання. Вау, вау. Пише нам Оксана ZX8. Після моєї зради мене покинув хлопець. Чи міг би він увійти в моє становище і зрозуміти мене? А він тепер почав свій туалет, да, шарудіти, шоркати. Іди сюди! Кс-кс-кс-кс. От як знімати? Як знімати з тобою випуски? Так, ще раз питання, бо я аж очманів. Після моєї зради мене покинув хлопець. Чи міг би він увійти в моє становище і зрозуміти мене? От негодяй, от скотиняка. Як так можна взагалі з дівчатами? Це була шутка. Ви знаєте, ідіть та спитайте, спитайте у того, хто, з ким ви зрадили. От спитайте в нього, можливо, він нам дещо підскаже. Я навіть не знаю, що на це відповісти. Так, завдяки трішечку мінімальній кількості борошна в нас... Все густеньке. Я думаю, формуватись воно вже буде. Давайте спробуємо хоча б один. Ні, ну це питання, да? Чому хлопець не увійшов в моє положення? Тому що я йому зрадила. Дівчата, вони липнуть. Дівчата, вони липнуть в мене. То норма? Я облизав один палець, тому що плиту треба вімкнути. То є норма, що вони липнуть? А давайте в муку тоді. Це жах. Мені здається, ці сирники ніхто б ніколи не з'їв. Це, знаєте, гострі язики — це рубрика для тих, хто взагалі не вміє готувати, але ж треба виходити з положення. Мені здається, гострі язики — це рубрика для студентів. Воно липне, дівчата, що з ним робити, щоб воно в руках у мене не липло? Може, закрити того Марса вже де-небудь? З мукою не так сильно вони липнуть. А от як вони будуть жаритись, це вже інша справа. Я не даю гарантії, що це буде смачно, я не даю навіть гарантії, що це буде мати якийсь естетичний, кулінарний вигляд. Ви чуєте, що він витворяє? Це мені на зло. Марс! Чому воно, дівчатка, липне в мене все? Чому? І цих сирників так мало. Що це взагалі таке? Ну ні, ну це жах. У мене вже настрій кудись дівся.
Пізду. Чому мені Марс заважає вести зйомку? Чому? Добре. Щойно в телеграм-каналі дівчата написали маслом. Треба змазати руки маслом. Змажемо руки маслом. Змазуємо руки маслом. Читаємо питаннячка далі. Так. Яку пораду чи постанову ви б дали жінці в 41 рік, а я ще не була заміжня та не маю дітей з сім'ї? Можливо, ви чудова, красива, чуйна лесбіянка. Чому б ні? Я зараз не хочу вас образити, ні в якому разі підтримати. Живіть, знаєте, як вас звуть? Марино. Марино, живіть у своє задоволення. Живіть заради себе. Подорожуйте, заробляйте гроші. Вам скільки 41 рік? Ну, якби ви могли чи хотіли, то ви можете. Якби ви хотіли, ви б давно вже вийшли заміж. Оце не пудріть мені голову. От чесне слово. Не пудріть мені голову, не пудріть собі голову. Не займайтесь єрундою. 41 рік. Чудово живете? Впевнений, чудово живете. Ви б тоді не дивились рецепти гострих язиків. От. Так насолоджуйтесь так само життям далі. Я не знаю, все, я кладу на пательню. Бляха муха, це жах. Скільки повинна я заробляти, щоб бути вашою жінкою? А що? Юля, що? Скільки повинна я заробляти, щоб бути вашою жінкою? Таке глупе, насправді, питання. Слухайте, 21 століття на вулиці. Вже давно, давнісінько давно, не тільки чоловіки вміють та заробляють гроші. Чому до сих пір йде оця дільошка? Чому дільошка в плані, типу, чоловік повинен заробляти, не я, бо я жінка? А ти що повинна робити? Чому до сих пір цінність сім'ї, голови сім'ї чоловіка – це гаманець, це гроші? Чому? Я не розумію. А чому я повинен заробляти, та ще й багатько грошей, щоб прокормити свою жінку? Я повинен заробляти, щоб прокормити своїх дітей, сім'ю? Я це ще зрозумію. Але ж, будь ласка, підняла свою сраку, ти ж маєш в будь-якому випадку освіту. Ну, по крайній мірі, моя жінка так точно повинна мати освіту. І йти заробляти, йти працювати за фахом. Правильно кажу? А потім, навіть якщо чудова сім'я, всяке буває в житті, всяке буває, я не буду сперечатись, всяке буває в житті. Інколи чоловік заробляє, жінка сидить, бо вже в них 7 дітей. Чудова ситуація, так? То тоді повірте мені, що якщо ваш чоловік, споріднена вам душа, це ваша людина, рідненька всередині, що я роблю? Боже, це не сирники, це якесь... то і ті 5 гривень будуть для вас мільйонами. В мене залишається якихось тут 2 сирничка. Коли їх треба перевертати, я не знаю. Марс! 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 Марс просто
Да, ви були праві. Все ж таки, руки слід змазувати маслом. І тоді вони не прилипають. До речі, я дивлюсь, вже перевернув свої сирнички один раз. В мене вони не розпадаються, не розсипаються. Я не знаю, що там всередині в нас. І як зрозуміти взагалі, що сирники готові? Я не знаю. Стіл не прибрали. Ми зараз будемо кадр міняти, це все говно буде видно тут. Ножниці валяються. Ні-ні-ні, давайте прибирайте. І так, поки я за кадром. Поки... Мама, відкривайте окна! Пауза! Не везе мені сьогодні на аромати, не везе мені сьогодні на запахи. То Марс сходив під час зйомок до туалету, то забули вимкнути пательню. Одним словом. Наші сирнички готові. Мені вигляд подобається. Якщо говорити про те, що я їх вперше взагалі готував. Давайте перейдемо до дегустації. Подивимось, що з цього вийшло. Я не знаю, як це буде. Якщо почнеться у мене рвота, на цьому крапка. Я ніколи не їв... Не те, що сирники. Я ніколи не їв молочні продукти. Це жах. Поїхали. От як його їсти? Як його їсти? Боже, 30 років мені я ніколи не їв. Та ще й сметана. Добре, безлактозно. Що я перебираю оцим всім? Треба брати і їсти. Поїхали. Давайте. Сметани. Ну, сметану я ще якось безлактозно на язику витримаю. А от що робити з сирниками, я не знаю. Дайте мені іншу ложку для... Візьму сам. Щось я геть нервую. Ні. Консистенція, ні. Вони в мене гуляють. А дівчата в телеграм-каналі говорили про те, що вони повинні мати таку фіксовану структуру. А вони в мене, бачите? Вони в мене гуляють. Що ж, пробуємо, да? Боже, пусть. Це жак. Мама рідна. Як? Постав лайк, інакше я просто не зможу. Мені 30 років, я вперше... Руки тремтять, от дивіться, як в мене руки тремтять. Я вперше пробую молочний продукт. Поїхали. Все. Мене від одного аромату вже. Мене вже комок стоїть, мене вже велике... Величезне, я б сказав, слиновиділення. Це означає, що рвота не за горами. Швидко. Варіння, давайте. З мене досить. Давайте закінчувати, поки не поки. І так, що я можу сказати. Сирники не така вже й важка страва по рецептурі.
Але ви зрозуміли, що найголовніше все мені погано. Ви зрозуміли, що найголовніше це руки в маслі, все, в мене вже голова не працює. Найголовніше це додавати все ж таки трішки муки в творог, щоб вони мали форму, формувались, легше вам формувались, мені справді дуже вже погано. Щоб вони формувались, потім, коли ви ліпите оці сирники, лайфхак – змазувати руки маслом, олією. І тоді вони легенько формуються, не прилипають до рук. Мені погано. З вами були гострі язики, і хай Бог милує ці сирники. До зустрічі. Не забувайте. В мене жар. Мені все. Давайте закінчувати. З вами були гострі язики і мої, хай Бог милує, сирники. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. В коментарях ви можете писати також свої рецепти для моєї рубрики «За 5 хвилин». І, дівчата, домогосподарочки, всіх чекаю на вас в телеграм-каналі. Можливо, саме твоя страва, можливо, саме по твоєму рецепту. Я дещо буду готувати в програмі «Гострі язики». До зустрічі. Більше ніколи папа не буде робити сирників. Тобі подобається? От ти їх і з'їш.